Поліпшити становище чоловіків та жінок у громаді в Івано-Франківську презентували гендерний профіль. Його розробила команда громадської організації «Дом-48-24». У цьому документі розповідає голова ініціативи Наталія Вишневецька про аналізовані та гендерно розділені дані за різними сферами діяльності. Ми можемо порівняти, що, наприклад, чому в сільській місцевості більше людей помирає від серцевих захворювань, тому що і потім ми можемо далі досліджувати цю проблему, якщо ми бачимо, що там людей помирає більше, то ми можемо зробити висновки, чому так відбувається. Вони менше відвідують лікаря, да, тобто затягують з лікуванням, або в них менше доступу, да, до лікарень, тобто вони банально не встигають, коли їм потрібна допомога, вони не встигають отримати ту медичну допомогу. Або це ще щось, да, наприклад, рівень стресу від того, що, наприклад, там від тої ж бідності, да, тому що якщо подивитися рівень самогубства, хоча там цифри маленькі і дуже важко робити якісь тенденції, але, наприклад, ми можемо побачити, що дуже багато людей скоює самогубство саме в віці більше 55 років і вже там більше в сільській місцевості, наприклад. Отриману інформацію зможуть використовувати різні структури, до прикладу, поліцейські. Начальниця відділу зв'язків з громадськістю патрульної поліції Олександра Бабецька зазначає, існує стереотип, що жінки частіше порушують правила дорожнього руху та потрапляють в аварії, однак насправді саме дівчата уважніші за кермом. Для нас важливі ці дані, оскільки ми аналізуємо і розуміємо, як навчати майбутніх водіїв, тому що існує тісна співпраця з автошколами міста, і де багато жінок, насправді зараз їх в рази більше, оскільки теж, мабуть, через те, що чоловіки на фронті, так і жінки зобов'язані, скажімо так, сідати за кермо, але теж бачимо, наскільки ретельно вони дотримуються правил, вивчають ці правила, так і задля того, щоб їх навчити, аналізуємо ситуацію в гендерному профілі, власне. Крім того, нині велика кількість жінок обіймає посади, які раніше вважались чоловічими. Чимало дівчат працює у лавах патрульної поліції. Збільшилась і кількість депутаток в Івано-Франківській міській раді. В першу чергу, каже посадовиця Мар'яна Вершиніна, це пов'язано з гендерними квотами. Відтак сьогодні у міській раді працює 13 депутаток. Ми бачимо, що ці квоти працюють, і я вважаю, що дуже добре, що вони працюють, оскільки в жінок на шляху до політики, якщо ми говоримо про політику, набагато більше перешкод, аніж, скажімо, в чоловіків на сьогоднішній день. Тому, власне, ці квоти допомагають більшій кількості жінок заходити у міські ради. Дані, отримані в гендерному профілі Івано-Франківської громади, стануть у нагоді у процесі прийняття рішень та виробленні програм з врахуванням гендерної складової місцевими органами влади. Відтак вони дозволять правильно розподіляти ресурси для розвитку громади. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».